Розважаючи заклики до серця Єсуса, углядаємося у Його серце, прославляємо Його і просимо об потребних ласках. Серця Ісуса, у подавання і цання вісного.
Jezu cichy i pokorny sercem, Uczyni serce nasze do Twojego podobnymi. Molim się. Всемогутный вечный Боже, глянь на серце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и охвяру, яку Он складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм у ім'я Сина Своего Єсуса Христа, який з Тобою живе і владарить на віки вічні. Amen. Присвячення роду людського найсвятейшому серцю Єзуса. О Єзу наймилейший откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоєго алтара. Ми Твоя власність і Тобі належить хоче. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, каб ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавіший, і притули усіх до святого серця Своего. Благодаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Допоможи, каплятних очей вернулися яни в батьковський дом і не згинули від нестачі і голоду. Будь благодаром для тих, хто помилково ці праздня згоду отлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир, а дари костел Твой безпечною свободою, дай всім народам супокой згоду. Учини, каб на всій землі, від краю до краю, один узносився голос. Хвала Божому серцю, раз якое прийшло для нас збавлення. Йому хвала і пошана навеки. Амин.